Ця допомога вашої кули сьогодні привезли, вона надзвичайно важлива. Вона нам дійсно допоможе і врятує не одне життя. Ми щиро вдячні вам, пане бурмістр, взагалі і для вашого краю, і взагалі для Польщі. Польща дуже багато допомагає. Правда на нашій стороні, якщо ми будемо разом виступати проти того чоловіка, який називається Путін, ми його переможемо. Тому що правда на нашій стороні і ми праві. Це, що ви нам надали, то є дуже велика допомога. Я вам щиро дякую. Ми приїхалися тутай walczyć nie z bronią, ale przyjechaliśmy tutaj nieść wam wsparcie w tej wojnie, którą toczycie. Ponieważ w naszym wspólnym interesie leży Ukraina w Unii Europejskiej, Ukraina niepodległa, niezależna, Ukraina kwitnąca gospodarczo i pod każdym innym względem.